Вчорашнє захоплення заручниці в німецькому Кельні могло бути терактом. Таку версію також розглядає місцева поліція. Мовляв, зловмисник, який був вихідцем з Сирії, заявив, що він член ісламської держави. Нагадаю, напередодні невідомий зайшов до Макдональдсу поблизу залізничного вокзалу в Кельні та кинув у відвідувачів коктейль Молотова. Постраждала 14-річна дівчина, після чого нападник увірвався до аптеки неподалік та взяв у заручники жінку. Після спецоперації зловмисника знешкодили.